Пане Володимире, я хочу розпитати вас про ситуацію, але з маленьким вступом. От напередодні командувач сухопутних сил Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, у своєму телеграм-каналі повідомив наступне. Ворог перебуває в пастці, місто береться, Бахмут мається на увазі, під вогневий контроль сил оборони. І пізніше він написав, що робота продовжується, ворог вибивається з позиції. Я в жодному разі не прошу вас коментувати повідомлення командувача, але просто розкажіть про ситуацію на тепер і чи правда все, ну, скажімо так, не дуже погано. Ситуація загалом на східному напрямку залишається максимально напружена, адже ворог використовує величезну кількість боєприпасів, так само пробує здійснювати штурмові дії, просуватися, отримує відсіч. Так само наші побратими зі Збройних сил України пробують просуватися, мають певні успіхи, звільняють колись втрачені в осінь чи зимою позиції, тобто наступають, звільняють, просуваються. І це є добре, тобто ми вітаємо і радіємо зусиль наших побратимів. І весь східний напрямок – це дуже такий величезний постійний бій, які постійно триваючі, дуже гарячі, дуже запеклі. Дуже багато у ворога боєприпасів до артилерії, які вони просто квадратами накривають, гатять. І як людина теж, як офіцер-артилерист, можу сказати, що наша задача – це взаємодія з арт-розвідкою, арт-аеророзвідкою, вишковувати цілі, наносити вогневі ураження, як от репортаж перед включенням про те, що зараз це війна в основному артилерії, це війна обстрілів, це війна високоточних боєприпасів, це війна ураження. І тут задача перед нашими підрозділами, тут вітаємо, до речі, ті боєприпаси, які нам надають західні партнери, в тому числі касетні, задача артилерії, задача вогневого ураження, задача бронетехніки – зробити все можливе для того, щоб максимально зачистити ці посадки, зачистити укріпрайони, зачистити окопи, де ховає ворог, для того, щоб штурмові підрозділи, штурмовики заходили максимально на позиції, які максимально вичищені артилерією від ворога. Тому, повторюю, ситуація максимально напружена. Ворог не збирається, на жаль, ще, на жаль, хоча всі йому радять пошвидше забиратися з території України, пошвидше відступати, але, на жаль, попри те, що ворог несе величезні втрати, вони продовжують огризатися, і тут ситуація дуже напружена, і дуже великі бої тривають по всьому східному напрямку. Ви теж говорили про зброю, і ви чули наш сюжет перед нашим з вами включенням, так? І отам фінальна була теза про те, що для перемоги потрібна зброя. А чи вистачає нам зброї? Головне, чи вистачає нам набоїв? Я поясню, чому я про це питаю. Тому що, окрім всього, напередодні Київ Індепендент, таке видання наше, українське, оприлюднило журналістське розслідування про те, що з набоями є проблеми, і навіть там була історія всередині матеріалу про те, як один із військовослужбовців розповідав, один із командирів, здається, розповідав, що проблема в тому, що різні типи зброї, набої одні були, а значить фінські якісь для гранатометів, а самі гранатомети були італійські, і одне в одне, вибачте за простоту мови, не влазило, і бійці просто їм довелося, здається, болгаркою підточувати, якщо я правильно переклав для себе це. Чи нормально в нас зброєю? Чи ми все-таки маємо певні проблеми, нестачі і потреби? Український солдат, український офіцер навчиться і намагається застосовувати будь-який боєприпас в тих умовах, яких доводиться, з максимальною раціональністю, тобто дійсно і пристосовувати, і там робити якісь налаштування, вдосконалення, не зовсім такі заводські, навпаки, не заводські налаштування і вдосконалення. Це все намагають, тобто кожен боєприпас, кожен вид озброєння треба застосовувати для того, щоб максимально ця зброя
робила все для того, щоб захистити Україну і знищити ворогів. Я б не можу казати там, чи що немає боєприпасів, чи їх дуже мало. Я відповім наступним чином. Багато боєприпасів не буває. Поки є вороги, поки є ворожі цілі, поки наші розвідники, арт-розвідники, аеророзвідники бачать ворожу бронетехніку, ворожі вогневі засоби, ворожих солдат-піхотинців, і поки їх більше, ніж знищених, скажімо так, і поки їх більше, ніж нуль, то значить боєприпасів не вистачає, тому що є кого знищувати, є чим, скажімо так, а от чим буде більше, чим знищувати, чим буде більше боєприпасів, тим, відповідно, буде менше ворожих цілей, і вони будуть зменшуватися. Угу. Тому багато боєприпасів ніколи не буває, особливо, коли дуже багато ворогів, ними кишать посадки, там, навколишні ліси, села, коли дуже багато бронетехніки, коли у ворога дуже багато складів з боєприпасами і артилерії, то треба ще більше і більше і більше боєприпасів, зокрема до артилерії, до танків, до стрілкового озброєння, до засобів вогневої підтримки. Роботи більше, ніж достатньо. І дійсно, все і кількість роботи, яку роблять війська, зараз прямо залежить від кількості боєприпасів, які є для цієї роботи. Пане Володимире, дозвольте ще одне питання, воно таке трохи іронічне. Хочу запитати, а як вплинуло на ситуацію під Бахмутом прибуття кадирівців? Про це ж, ну, казала російська пропаганда. І справа в тім, що в понеділок один із агентів військового партизанського руху АТЕШ, а він перебуває у складі російської армії, повідомив, що кадирівських військових Захмата розбили на позиціях Бахмута. Ну, тому і іронія. Насправді відчулося, що кадирівці заходили? Мені складно коментувати, насправді, тому що все ж таки наша бригада, 4-та бригада Рубіж Національної гвардії, батальйон «Свобода» виконує задачі набагато північніше, але на Бахмутському, східному Донецькому напрямку. І ми ворогів бачимо виключно там в приціл квадрокоптера. Ну, я, власне, як офіцер-артилерист, бачу ворогів в приціл квадрокоптера на великій там відстані від нуля і там декілька кілометрів. І, чесно кажучи, мені складно розгледіти шеврон, ну, форму. Чи кадирівець, а хто не кадирівець. Пане Володимире, я вам дуже дякую. На жаль, у нас час добігає кінця. Я вам дуже дякую за ваш час. Я вам дуже дякую, як завжди, за цікаву, корисну і відверту розмову. Бажаю здоров'я.